На Буковині прощалися з загиблим оборонцем Донецького аеропорту. 36-річний військовий 80-ї аеромобільної бригади Олександр Бондарюк зник безвісти ще в січні. Він вивіз із поля бою смертельно пораненого земляка, повідомив родичів про його загибель, а через два дні з кіборгом обірвався зв'язок. Після 5 місяців безрезультатних пошуків рідним Олександра прийшло сповіщення, що тіло героя ідентифікували за результатами ДНК-експертизи. Увесь цей час тіло воїна було в морзі Дніпропетровська. Лише зараз Олександра змогли поховати на батьківщині у селі Анадоли. Попрощатися з героєм прийшло все село. Молодший сержант Олександр Бондарюк був мобілізований торік, улітку. Після навчання на Яворівському полігоні він вирушив до зони АТО. Під час боїв за ДАБ десантник на БМП доправляв у термінали підкріплення та боєкомплект, а назад вивозив поранених побратимів. Ці хлопці, такі як мій син, дуже ризикували, вони найбільше ризикували життям, як ті, що були в самому аеропорту. Тому що там той стоїть у аеропорту, відбувається, а ці підвозили. Вони все время були на прицілі у сепаратистів. Він виїжджав чуть раніше, а через пару днів виїжджав я. Оце ми з ним попрощалися, вийшли. І я ще й не хотів прощатися. Я сказав, кажу, що ми ще зустрінемося, і чому ми будемо прощатися.